Люстрація – це одне з основних завдань, про які говорить теперішня влада. Чи задоволені рівняни цим процесом? Далі у опитуванні. Грубо говоря, ті, що були, вони ті й остаються. Тобто вони знімають тих, хто найбільше, грубо говоря, крав. Я не так ще сильно відчула і, можливо, не в курсі справи всього, але трошки люстрація проводиться, я так бачу, з телеканалів. А те, що Венеціанська комісія зробила зауваження, може, це і правильно? Незадоволений. Вона взагалі майже не проходить. Вона нікого не касається. Тих, що вище стоять, вона їх не касається. Вони просто обходять. Ділюють статуси, учасників АТО, все понятно, що в нас це все, як вам сказати, як не у людей. Щось почали, але ще не зовсім. А я надіюся, я вже стара, давно пенсіонерка, і я надіюся, що може. Молодіж не надіюся. Не на 100% задоволений, тому що обіцянки були одні, а насправді трошки воно по-інакше. Для цього є народ, для цього є влада, яку вибирав народ. І влада повинна вирішувати ці питання вже на своєму рівні. Я не цікавилась, кажу вам чесно. Я не можу судити так прямо, я тільки можу по новинах судити, те, що я бачу в телевізорі. Але мені здається, що до повної люстрації нам ще далеко. Ми такі некрасиві, незадоволені ми, але ж сказали, що відмінять і будуть цей закон трохи усовершенствують, то буде надія. А зараз взагалі, я навіть не знаю, чи вона зовсім проходить. Ні, недоволен. Я взагалі не в курсі, чесно говоря. Я думаю, що поки війна не закінчиться, вряд ли щось буде хорошого. Я цим більш не інтересуюся. Я, в принципі, про найбагато не знаю, але бачив кілька відео. Мені подобається так. Задоволені будуть всі тоді, коли не буде ям на дорогах. Задоволені будуть всі тоді, коли в садочку все буде нормально, коли взяток не будуть брати. А чесно кажучи, всім пофігу, хто там буде зараз зверху. Синій, зелений, красний. Результат. Хай робить там, я не знаю, хоч Петя, Вася. А зараз як був за Януковича дерибан, він остався. Отож, як бачимо, левова частка рівнян все ж незадоволені люстрацією влади. Депутатам варто задуматись, адже як і цей папірець, ви можете опинитися у смітнику. Тарас Дудей, Павло Невесенко. У ритмі подій.